Земля, ще раз, вона може бути продана тільки громадянам України. Якщо громадянин України хоче землю продати, він може продати тільки знову назад державі по риночній ціні. Прийде час, він знову захоче господарювати, він звертається до цього земельного банку, купує під кредит, який йому держава дає, громадянину України, довгий на 20-25 років, і протекціоніст його підтримує. Це шлях, при якому ми зможемо реально створити і основу для демократії, соціально-економічний середній клас потужний. Ми зможемо тільки таким чином зайняти відповідне місце в Європі.